Медвідь із Пряшева у своїй статті «Карпатська лож», це по-нашому «Карпатська брехня», пише, що є термін «Холокост євреїв», за отрицання якого судять і сажають у тюрму. А от є согласована замовчена правда у виді карпатської лжи про уничтоження русинов як народа, їх права на ім'я, на землю, на язик, на культуру мирного народа русинов. Що має в виду наш знаменитий русин-публіцист із Пряшева? Петро Медвідь, наш знаменитий русинський публіцист з Пряшева, подвигає многих русинов на те, щоб піднімати питання актуальні, ключові. І от свою статтю, яку ви споминаєте, стаття «Карпатська лож», це по-нашому, як ви кажете, брехня, но лож більш древнє слово, де він пише, що є Холокост, за отрицання якого судять і сажають тюрми. А от согласована замовчена правда про те, що русинів так мучили, поддавали геноциду, поддавали репресіям або депортаціям, удивительно про те, якась колективна мовчанка. Но удивительно, що днеска в Україні модно скакати і говорити про преступлення українських комуністів совєтського времени, реабілітувати пострадавших від українських комуністів. Але, на жаль, про одно преступлення українських совєтських комуністів усі нині націоналісти договорилися замовчати, а іменно преступлення совєтсько-українських комуністів проти подкарпатських русинов, проти їх права, про те, що які ужасні гонення претерпів сей народ і донині терпить. Так у нас і в Києві, Європі, почомусь читається правильним преступленням українських комуністів. Преступлення совєтських українських комуністів проти подкарпатських русинов, про те, як насильственно приєднували їхню державу, Подкарпатську Русь, як частину Федерації Чехословацької у 46-му році, считається, було норма. В Україні до днеска не є ані одного діла про реабілітацію русинів, бувших депутатів, міністрів, діятелів культури, писателів, які пострадали у часи від українських комуністів числом 80 тисяч. По другим питанням були реабілітації. Но от то, що від злочинного українських комуністів пострадали русини подкарпатські, громадяни Чехословацької республіки, а потім уже й громадяни СССР, УССР, ані одного діла. Та сама картина в Польщі. Ані одного закону про реабілітацію депортованих і ув'язнених в концлагерях русинов-лемков, котрі пострадали політично і матеріально, і забрали у них і землю, дома, право на ім'я. І то все робили польські комуністи. А ніякої критики за це польських комуністів. В Словакії похожа картина. Не є закону про заборону на визнання преступлення словацьких комуністів проти русинов Подкарпатської Руси, про що і говорить Петро Медвідь, що за реабілітацію пострадавших політично-матеріально русинов, а ніч не говориться. На жаль, і в Чехії така позорна картина. Вона, як правоприємниця довоєнної Чехословакії, вона ніч не говорить нині о порушених правах своїх граждан Чехословакії, подкарпатських русинов у 46-му році. На жаль, і нинішня Росія признає себе правоприємницею СССР, но доднись не хоче признати свої злочини і злочини СССР, УССР проти своїх нових громадян, подкарпатських русинов, яких запхали у Совєтський Союз насильственно, яких записали в українців і в тих же новоствореній незаконно Закарпатській області Української Радянської Соціалістичної Республіки. Особенно після 45-го року, де націоналізація русинського населення почалася систематично і безпрецедентно із ту
безпрецедентну силу, пише Петро Медвідь, і не лем у бувшій Чехословакії, но також в Совєтській Україні, в Польщі, більше всього, в нашій страні Словакії, він додає, все происходило проти граждан, русинов, котрі в'єдно з чехами і словаками були основателями єдиного общого государства Першої Чехословацької республіки, де русини подкарпатські були державотворчим народом. Хоча, каже Петро, ми не будемо рахувати тепер усі обіди, котрі з нами пройшли. Но хто підніме вопрос? Що ще хуже, каже Петро, деякі засоби масової інформації, організації чи вчені продовжують ту тоталітарну практику ізбієння русинов по сей день. Русинов цілемко об'являють українцями. Нашу культуру, пише Петро, українську. Це іспользують ім'я несуществуючих таких етномонтантів, русинов-українців, лемко-українців. Це такого терміна русинсько-українська культура. Або, наприклад, в Закарпатті написано «Закарпатська народна пісня» замість «Русинська народна пісня». А деколи від фальсифікаторів історії можеш учути, що возрождення русинів після 89-го года на самому ділі являється їх деяка деукраїнізація населення, являється чисто таке політичне питання. І як ми видимо, пише Петро, така лож публікується не тільки в нашій країні, Словакії, но і на Україні, в Польщі. Возможно, нам пора вже чітко називати все такі тенденції, котрі розпространяються на наші права, на ідентичність і на історію уже правовими термінами. Я не можу назвати це іначе, каже Петро, як карпатська лож. І хоча нині у нас не є законодавчої бази, акцентує він, ми повинні робити над тим все, аби всі люди вконець понесли відповідальність за розпространення закарпатської лжи сьої, тої політичної брехні, яку вони наліпляють на мирний народ русинов, яку освоїли як свою даже чиновники і в Україні, і в Польщі, і в Словакії. Петро Медвідь, то, що він підняв вопрос, ми ведь теж думаємо, ведь нас в Україні обзивають сепаратистами, називають якимись оскорбительними словами, і якщо б у нас були суди настоящі, кожен би платили за свій язик. Но, увы, їм, націоналістам, дозволено обзивати. А ми, коли ми закличемо до відповідальності таких людей, які демонструють свій злочин проти мирного русинського народу Закарпаття.